Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. 31,57% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 45,58% від опрацьованих протоколів. Такі дані станом на 7:30 ранку оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 11,30% голосів «за». Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 8,27%. За попередніми підрахунками, голоси ЦВК у виборчих округах Хмельниччини перемагають. У 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, у 190-му виборчому окрузі Роман Мацола, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Володимир Мельниченко. Активність виборців на Хмельниччині склала 53,17%. Суспільний мовник підрахував, скільки орієнтовно місць партії можуть здобути у парламенті, якщо голоси розподіляться так, як свідчать результати екзит-полів. У партії «Слуга народу» – 127 місць, опозиційна платформа «За життя» – 33, Європейська солідарність – 25, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 21, «Голос» – 19. Нагадаю, партії поділять між собою 225 місць у парламенті. Що більше голосів, то більше матимуть мандатів. Друга половина ради – мажоритарники, їх буде 199. Виборчі дільниці о 20-й годині 21 липня зачинили двері, члени комісії почали рахувати голоси. На дільниці 535 187-го виборчого округу їх підрахували за 3 хвилини. На цій спеціальній дільниці для виборців, пацієнтів стаціонару лікарні Міністерства внутрішніх справ голосувало 3 людини. Дільниця зачинилася рівно о 20-й, і комісія взялася до підрахунку і протоколів. Порахували голоси за 3 хвилини, далі взялися заповнювати протоколи. Голова комісії Олена Болешна каже, в день голосування все відбувалося за законом про вибори. Інцидентів не було і помилок також. В нас спостерігачі є, і вони знаходяться зараз тут з нами на дільниці і будуть з нами до кінця підрахунку голосів. Спостерігач Володимир Молотюк повідомив, стежив за процесом увесь день і зауважень немає. Дільниця відкрилася о 8 годині ранку, порушень і зауважень не було ніяких. Так як виборців у нас було небагато, троє, так що все було вчасно і нормально. Виборці цієї дільниці – пацієнти лікарні, стаціонар якої розрахований на 60 ліжок. Зараз в лікарні капітальний ремонт, тому пацієнтів всього 3. Член комісії Антоніна Бойко каже, працює на дільниці в лікарні 3-й рік. Жінка розповідає, до ремонту виборців було кілька десятків. За її словами, і один виборець, який перебуває в медичному закладі, має право голосувати. Ми надаємо право свого волевиявлення для людей, які знаходяться на лікуванні тут. І дуже часто це люди зрілого віку. Це люди, які не завжди можуть пересуватися так, як би вони хотіли. Це люди після інсультів, які мають якісь вади здоров'я. І специфіка в тому, що треба бути дуже толерантними і делікатними з цими людьми. За законом про вибори, бюлетені комісія повезла здавати після опівночі і в супроводі поліції. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. Сьогодні відбудеться прощання з військовослужбовцем Романом Джерелейком. Прощатимуться солдатом на площі Центральній у Волочиську. Про це йдеться на офіційному сайті Волочиської міської об'єднаної територіальної громади. О 10:30 відбудеться панахида за загинувшим. Поховають Романа Джерелейка на міському кладовищі о 12:00. Нагадаю, 30-річний чоловік загинув 19 липня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Роман Джерелейко проходив службу у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Боєць зазнав кульового поранення від снайпера. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!